Першу раптово зайнялася гостя невелика аптека, але через легкозамисту обшивку приміщення вогонь миттю почав охоплювати і сусідні кіоски. Важкий такий чорний дим, і ми зачинили. Ми думали, ми повернемося, ми ставили мобільні телефони і все. Ми вийшли, стали туди, вже все, вже ми вернутися не могли, це буквально там 2-3 хвилини. У мене було на 350 тисяч, до 400 там, тисяч було товару. Це і все. Все згоріло. Вщент вигоріли 8 кіосків. Не менше наляканих людей вразило те, що бригада рятувальників, яка перша приїхала на виклик, майже півгодини не могла знайти води для гасіння полум'я. Лібрі з Гарітрина, він каже, що ви сюди дзвоните, там працюють рятівники. Він каже, що працюють рятівники, коли приїхала одна машина, в них немає води. Вода ллється откуда угодно, тільки не з гідранта. Вони почали гасити тільки тоді, коли вже спустились. Огонь спустився вниз на трамвайній колії. За лічені секунди вогонь перестрибував з магазину на магазин. І поки рятувальники спостерігали, люди кидалися самотужки виносити з павільйонів вибухонебезпечні предмети. Роботу надзвичайників, як з'ясувалося, гальмувала інша служба. Там більше проблема була в тому, що наші підрозділи чекали на відключення електроенергії до прибуття працівників «Київенерго». Місцеві бізнесмени підозрюють, зайнялося не просто так. Припускають, що їх могли навмисно підпалити, аби очистити територію під новий торговельний центр. В мае месяце, когда на той стороне снесли киоски, рынок «Калибрис» и перестроил магазины, построили мафы уже более цивильные, через неделю благоустрой все это снес. Вот тогда уже пошли сплетни, что будут сносить площадь и будут строить большой торговый центр. Сьогодні шокованих після пережитого підприємців на згарищі мало. Зате скрізь новигають любителі халяви, діти, молодь та навіть бабусі. Усі набувають торби тим, що не встигло згоріти ввечері. Корм для котов. Для котов. У меня как раз по домам коты, и у самого кот так же самого. Коту можно тоже что-то набрать. А разбирали. Утром что робилось тут? Не можна зайти було утром. Шукали люди, що, хто метал, хто що. То деньги, то постраждав, а хто шукав. Попередня причина займання – замкнення в електромережі. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Люди самі покинули ринок ще до того, як все охопило некероване полум'я.